Днями на Харківщині прогнозують негоду, тож дорожники вже почали працювати у посиленому режимі та просять водіїв знизити швидкість, щоб уникнути серйозних автотрощ. Для безпеки водіїв та пасажирів комунальники розчищають дороги та посипають їх сіллю та піском. Михайло Богатир запевняє, що в області та місті підготувалися до погіршення погодних умов. Проте не виключають, що доведеться підготувати додаткову техніку, якщо ситуація вийде з-під контролю. В нашій області повністю забезпечена вся територія області, забезпечена протижеледними матеріалами, тобі ж на 100%, це близько 61 тисячі протижеледних матеріалів. Також заготовлено технічної солі більше 240 вагонів. Також в області встановлені 25 відеокамер, завдяки яким автодорівці моніторять ситуацію на дорогах, запевнив Богатир. Якщо на цих ділянках зафіксують затори чи погіршення трафіку, туди мають оперативно виїхати або комунальники, або рятувальники, залежно від обставин. Олександр Волобуєв нагадує, що напередодні зимова негода вже наробила лиха у Харківській області. На дорогах утворювалися великі затори та ставалися дорожньо-транспортні пригоди. Цього разу рятувальники знову напоготові. Щоденно на чергування в Харківській області заступає близько 500 рятувальників на 133 одиницях пожежної та спеціальної техніки. У разі ускладнення оперативної обстановки ми можемо додатково зібрати близько 2000 рятувальників для надання допомоги населенню та ліквідації надзвичайних ситуацій на території. Напередодні рятувальники отримали 11 нових спеціальних автомобілей, на яких також будуть проводити чергування та надавати допомогу автомобілістам, які потрапили в замети. Віталій Залевський, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новості».